Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu. Я їм мюслі на сніданок. Їмо мюслі на раняйки. Ми не їмо м'ясо на вечерю. Не їмо м'ясо на вечерю. Ми не їмо м'ясо на вечерю. Я люблю мюслі на сніданок. Мам рад мюслі на раняйки. Що ви любите на десерт? Що мати раді аку дезерт? Що ви любите на десерт? Їм мюслі на раняйки. Я їм мюслі на сніданок. Слон їсть хліб. Слон є хліб. Ти їси мюслі на сніданок. Єш мюслі на раняйки. Я їм суп на обід. Їм полівку на обід. Я їм суп на обід. Він не п'є чай на вечерю. Він не п'є на вечерю чай. Я їм це на десерт. Їм то на ако десерт. Я їм це на десерт. П'ю на обед джус. Вони п'ють сік на обід. Що вона їсть на вечерю? Що є на вечерю? Ми не п'ємо чай на обід. Не п'ємо на обід чай. Не п'ємо чай на обід. Не їмо м'ясо на вечерю. Ми не їмо м'ясо на вечерю. Ти п'єш молоко на сніданок? П'єш на раняйки млеко. Я то їм на ако десерт. Я їм це на десерт. Їді я борщ на обід. Вони їдять борщ на обід. Перфектно.